В ефірі «Факти», у студії Інна Шевченко. Добрий вечір. Епіцентр циклону нині на Одещині. Там навалило купу снігу, температура опустилась до нуля і дме шквальний вітер. Дороги у заметах, машини доводиться витягати рятувальникам. Також мете нині на Полтавщині і Харківщині. На Дніпропетровщині трішки краще, але нині там потоп, бо сніг, що випав, тане. Дивним чином негода поки обходить Київ. Навколо усюди хурделить, а у нас нині світить сонце і вдень плюс 10. Погодні новини далі у сюжеті. Одна з найпівденніших областей України – Одещина, в холоді і під снігом. Аномальні опади припинилися вночі, зараз дме сильний вітер – 25 метрів за секунду. Через це не можуть почати ремонтні роботи електрики. В області знеструмлено 300 населених пунктів. Школи в усьому регіоні відправили на вимушені канікули. Лише в Одесі діти вчаться, тут снігу немає. Однак через холоднечу городяни просто замерзають в своїх оселях. Мерії кажуть, в південному місті через тимчасове похолодання вмикати систему опалення немає сенсу. Тож люди вдома одягаються тепло і вмикають обігрівачі. На п'ятому етажі так взагалі ми замерзаємо, прямо ужасно. Дуже холодно, дуже холодно. Ми в теплому. Одежді, можна сказати, спів. Дуже складна ситуація на дорогах Одещини. За добу надзвичайники витягли снігових заметів понад 200 автівок і врятували більше 300 людей, півсотні з яких діти. Вночі найскладніше було на дорозі Одеса-Кучургани. Тут застрягло 10 машин і дві швидких, в одній з яких була вагітна. Водій мікроавтобусу Олег, коли розпочалася негода, поспішав додому в Кучургани, але не доїхав кілька десятків кілометрів, застряг у заметі. Там трактором, трактор нас витащив, їлі. Такі сугроби. Стихійне бідство, звісно, сильне. От це скільки років живу, такого не пам'ятаю над своїми. Водій заночував у родичів у Васильівці. Село знеструмлене від учора. Люди гріються дровами. Відновити електропостачання обіцяють або сьогодні ввечері, або вже в понеділок. Сніг от це замикає. Провода вже скільки просимо, щоб поміняли, нема кому. Відсутність електрики означає відсутність водопостачання. У селі Секретарка продавчиня Світлана набирає воду з даху. Нету води у нас? А що робити? Уже сутки. В магазині мороженое тає, колбаса пропадає, м'ясо розтає. Що робити? Ми страдаємо. Покупців в магазині нема. Через снігові замети хліб у село не завезли. А у найближчі години гідрометцентр Чорного та Азовського морів обіцяє погіршення погоди, посилення штормового вітру до 30 метрів на секунду. Негода повернулася на Дніпропетровщину. Тут сильний вітер, сніг змінює дощ. Деякі райони Дніпра потерпають від підтоплення. Тала вода місцями сягає до 50 сантиметрів. У пані Валентини затопило і будинок, і подвір'я. Поміряти не можу. Лінолеум прибитий, він надувся, і вже зверху вода. Сантиметрів 10. На кирпичі всю меблю поставили. Рятувальні служби воду відкачують, однак сніг, який перетворюється на воду, не вщухає. Не рятує навіть насос, який в секунду відкачує 110 літрів води. Почало сніжити у Харкові. Регіон лише оговтався від попередньої аномалії, як прийшов новий циклон. Цього разу снігопади обіцяють до ранку суботи. Вночі заморозки до мінус 3. Засніжило вдень і на Полтавщині. Там теж найближчі вихідні погода погіршиться. Небезпечними залишаються дороги Миколаївщини та Кіровоградщини. Олена Мілова, Олена Горячева, Христина Венгеляускайте, Тетяна Доцяк, «Факти», ICTV. Весняні снігопади накрили і Європу. Засипало Німеччину, Польщу, Чехію, Угорщину та Словаччину. На дорогах ожеледиться. Зросла кількість аварій. На міжміських трасах величезні затори. У столиці Молдови Кишиневі через снігопад оголосили надзвичайний стан. Для боротьби з негодою там задіяли навіть армію. Ураганний вітер повалив понад півтисячі дерев. Гілками пошкоджено сотні автівок і обірвано дроти. В Україні знеструмлено понад 235 населених пунктів. Влада Молдови ухвалила рішення відновити опалення в деяких районах. В АТО за минулу добу двоє наших бійців загинуло і восьмеро поранені. Сьогодні одного військового також поранено поблизу Маріуполя. Там окупанти продовжують збройні провокації на лінії Павлопіль-Широкіно. Але найбільше зараз потерпає Мар'їнка. Бойовики застосовують тут стрілецьке озброєння, а також бойові машини піхоти. Українська розвідка повідомляє про концентрацію військової техніки противника, яка заходить з території Росії. Гаряче на наших позиціях на шахті Бутівка, а також в Авдіївці. Власне, там і стались головні втрати. Вночі противник нещадно гатив по нашим позиціям. Подробиці у репортажі Тараса Корнієнка після 5 секунд реклами. Викорчувані з корінням дерева, зрізані осколками гілки та десятки вирив – це результат нічного обстрілу наших позицій в районі Авдіївки. Боєць на псевдо-дід на запитання журналістів про танковий обстріл сумно іронізує.
обстрелял наши позиции согласно минских договоров о прекращении огня. И на соседней позиції двоє погибших. 72-га бригада, на жаль, зазнала втрат. Загинули старший сержант Василь Ніжинський та солдат Олександр Кирієнко з Чернігівщини. Останньому 20 років, виповнилося лише тиждень тому. Під час строкової служби в навчальному центрі Десна він підписав контракт та поїхав на передову. Хоча за законом міг відмовитись. Однак свідомо пішов захищати батьківщину. До 2:00 ночі Авдіївська больниця приймала ранених і 200. Адмірал зі сльозами на очах згадує події минулої ночі. Власним авто забрав убитих. Згадує свого сина, який вчиться на військового льотчика. Він ровесник загиблих бійців. Мені дуже обідно, що на цій війні воюють діти. А настоящі мужчини вдома лежать на дивані і дивляться телевізор. Більше турбує, що останнім часом тільки молоді в нас. 20-21, це бентежить дуже. Війна на цій ділянці фронту нагадує повзучий наступ. Однак бійці зізнаються, готові до більшого, якби була команда. Те, що хочеться, не дозволяють мінські домовленості зробити, а так вже злість, так, звичайно, є. Потрохи працюємо в тому напрямку, щоб щось робити в рамках того, що нам дозволяється. Шахти Бутівка стає все менше. Напередодні бойовики знесли чергову металеву конструкцію. Ті, хто називає себе патріотами Донбасу та представниками самопроголошеної ДНР, не втомлюються щодня знищувати інфраструктуру регіону. Хазяїн на своїй землі свою інфраструктуру рушити не буде, тому що її вже встановлювати. Да їм абсолютно все одно, що тут буде. Вони приїхали, уїхали. Ну, а може не уїхали. Тут вже, як говориться, ми ж стараємося, щоб вони не уїхали. Чергова доба в Авдіївці не минула без обстрілів. Снаряди бойовиків пошкодили не лише військові укріплення, але й дісталися місцевому населенню. Дві міни пошкодили будинки в районі Старої Авдіївки. На щастя, ніхто не постраждав. Сперва блимкнув світ, услышав, що где-то упало. Посипали стекла, попытался вийти на вулицю. Почав обзванювати сусідів. Сосед прибежал, очистил возле дверей, что не смог выйти. Потом сказал, можешь выходить. Миру в Авдіївці не бачили навіть після оголошення так званого перемир'я. З Донецької області Тарас Корнюк, Євген Задоя та Віталій Шимчук. Факти. ICTV. Росія не посередник, а сторона мінського процесу. Тому Міжнародний суд ООН закликав її виконувати мінські домовленості. Зазначив сьогодні президент Петро Порошенко на нараді з міністром МЗС Павлом Клімкіним, його заступницею Оленою Зеркаль і заступником глави адміністрації президента Костянтином Єлісєєвим. І наголосив, що вперше прозвучала не політична оцінка дій Росії, а юридична. Він вважає, треба найкращим чином представити у суді позицію України та визначити державу-агресора, адже це створює механізм юридичної відповідальності не для приватних осіб, як хотіла Російська Федерація, а для держави, яка має нести відповідальність за фінансування тероризму. 12 травня у Гаазі буде ухвалено рішення про подальший розгляд справи. Гадаю, 19 квітня Міжнародний суд ООН у Гаазі зобов'язав Росію забезпечити жителям Криму вивчення української мови, а кримським татарам – відновлення меджлісу. Однак суд поки не визнав Росію винною у фінансуванні тероризму. На моє глибоке переконання, також унікальність цієї ситуації є те, що це рішення прямої дії, воно має виконуватися будь-якою державою, членом Організації Об'єднаних Націй, і за невиконання зазначеного рішення будуть передбачені санкції. Екс-нардепу Миколі Мартиненку може загрожувати до 12 років тюрми. Про це заявив керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури Назар Холодницький. Сьогодні о 15-й мало почати засідання Солом'янського суду щодо запобіжного заходу Мартиненку, але і досі нічого не почалося. Екс-депутата Народного фронту підозрюють у розтраті грошей східного гірничо-збагачувального комбінату. Йдеться про його причетність до злочинної групи, яка нібито вивела понад 17 мільйонів доларів. Детективи оприлюднили масштабну схему розкрадань. У справі надіслали запити до 8 країн і дізнались, на що саме витрачали гроші зловмисники. Тому антикорупційна прокуратура проситиме суд обрати для Мартиненка запобіжний захід 2 місяці під вартою або заставу 300 мільйонів гривень. Сподіваюся, що сьогодні суд обере запобіжний захід і ми знову не встрянемо у вихідні епопеї, як це було раніше. Хай буде просто процес кримінальний. Хай буде просто процес без шоу.
Як я розумію, не повинно бути з тих коментарів, які я бачив, з сторони захисту, не повинно бути ніяких там одіял і приступів. Хоча керівник спецпрокуратури Назар Холодницький визнає, під час затримання підозрюваний жодного опору не чинив, а його колеги, депутати і міністри від Народного фронту прийшли до суду з проханням взяти Мартиненка на поруки. Вони гарантують, він нікуди не тікатиме і як аргумент наводять його добровільну відмову від мандату, коли екс-депутата звинувачували в махінаціях на енергетичному ринку. У Народному фронті вважають, що проти Мартиненка застосовують вибіркове правосуддя. Мовляв, жодних доказів проти нього так і немає, а антикорупційні органи начебто роблять політичний піар, замість того, аби повертати вкрадені Януковичем мільярди. Микола Мартиненко, перебуваючи на посаді голови комітету, всіляко робив можливе для того, аби позбавити Росію того впливу на енергетичний сектор України, який вона мала. І через саме його принципову позицію Росія втратила величезні контракти по атомній енергетиці. У Франції зростає напруга перед першим туром виборів президента. Після спроби теракту в Парижі французькі кандидати скасували останні передвиборчі поїздки. Нагадаю, напередодні увечері терорист застрелив одного поліцейського. Вогнем у відповідь його вбили. Відповідальність взяла на себе Ісламська держава. А популістка і друг Кремля Марін Лю Пен, яка почала втрачати популярність, використала ситуацію на свою користь. Вона одразу ж зробила заяву, якій пообіцяла боротися з радикалами і контролювати екстремістські мечеті. Окрім того, крайньо права кандидатка хоче відновити контроль на кордоні країни, а в разі перемоги на виборах вийти з Євросоюзу, відмовитися від євро та припинити участь у НАТО. Фаворит перегонів Еммануель Макрон закликав французів не піддаватися страхові і ще раз нагадав свої обіцянки – зміцнити роль Франції у Європі. Росія перекидає важку військову техніку поближче до кордону з Північною Кореєю. Нагадаю, Пхеньян дедалі частіше випробовує ракети, здатні нести ядерний заряд, та погрожує Вашингтону та Сеулу. Жителі російського далекого сходу бояться, якщо Північна Корея вдарить по Південній, радіоактивне зараження дійде до російської території. Нагадаю, у КНДР неодноразово погрожували вдарити передусім саме по південнокорейській території, де нині розміщено чимало американських вояків та військової техніки, зокрема протиракетної. Нинішню передислокацію російських військ до кордонів КНДР російське командування видає за планові навчання. Росія планує запровадити туристичний податок у Криму. Всі відвідувачі півострова платитимуть збір у 100 рублів на день. Це десь 47 гривень. Неважливо, це відпочинок чи відрядження. Податок стосується не лише гостей готелів чи санаторіїв, а й туристів, які зупинятимуться на квартирах. Тобто за 2 тижні відпустки в російський бюджет відпочивальник має заплатити 1400 рублів. Це 658 гривень. Виняток для власників житла в Криму. Водночас у міжсезоння цей збір, можливо, буде менше. Проблему вивезення львівського сміття нарешті вирішено. Непотрібна утилізація погодилися взяти 19 звалищ у районах області. Кожне прийматиме від 10 до 80 тонн щодня. Цього достатньо, аби підтримувати Львів у чистоті. Місто уклало відповідну угоду з місцевими чиновниками за посередництва уряду. З місцевого бюджету щороку виділятимуть 100 мільйонів гривень для упорядкування полігонів, а також на соціальні потреби громади, які прийматимуть львівське сміття. Підписанням сьогоднішнього меморандуму – це яркий приклад тої консолідованої співпраці органів місцевого самоврядування, виконавчої влади, регіонального рівня уряду. Ту підтримку, яка висказувалася на рівні уряду, ми можемо говорити, що ми маємо відповідний результат. Майже рік місто Лева потопає в непотребі, адже торік у травні на Грибовицькому сміттєзвалищі сталася пожежа, при гасінні якої відходами завалило рятувальників. Троє загинули. Аварійний полігон закрили. Тоді сотні тонн сміття щодня розвозили по всій Україні, адже іншого звалища у Львові немає. Нинішнє вирішення проблеми тимчасове – на 2 роки. За цей час місто за підтримки уряду має збудувати завод, який перероблятиме тверді побутові відходи з усієї Львівщини. Стоїть глобальне завдання за 2 роки впорядкувати ситуацію з полігонами на території Львівської області. Сподіваємося, що за той час на території області буде збудований відповідно сміттєпереробне підприємство. Ямкові ремонти роблять не лише в Україні.
У Канаді ситуація з дорогами після зими теж не ідеальна. Але на відміну від українців, канадцям вдається за короткий термін все відремонтувати. Інакше автомобілісти можуть навіть подати до суду на уряд і виграти справу. Як працює дорожня система у Канаді, розкаже наша колега Галина Каплан. Канадець Алек за кермом уже понад 10 років. На місцеві дороги тут мало хто нарікає, але визнають, коштує така якість недешево. Типовий водій у провінції Онтаріо щороку платить $120 за подовження своїх номерних знаків, плюс податок у ціні пального. А ще штрафи – усе це своєрідна плата за користування дорогами. Щорічно кожен водій у середньому платить кількасот доларів податків та зборів. Втім, у Канаді, як і в Україні, жоден податок не йде безпосередньо на утримання доріг. Гроші на потреби шляховиків беруть з держбюджету. Але траси тут точно не українські. У Канаді майже 1 мільйон кілометрів доріг. Міста відповідальні за вулиці і проспекти, провінційні уряди – за міжміські траси, а федеральна влада – за дороги, на яких розташовані урядові будівлі. Гарантія на кожну прокладену дорогу – кілька десятиліть. Дороги можуть служити 50-70 років, але верхній шар потребує заміни через 10-15. Після цього часу ми повністю змінюємо асфальтове покриття, не чіпаючи при цьому нижні шари. Втім, держава тут лише утримує дороги. Будують їх винятково приватні компанії на замовлення уряду. Місто чи провінція не мають бригад та обладнання. Усе роблять підрядні організації. Місто лише розробляє дизайн доріг, а потім виходить на громадський тендер. Переможець будує дорогу, а ми стежимо за дотриманням стандартів. І лише у разі, якщо не маємо жодних зауважень, підрядник отримує всю компенсацію за будівництво. Приватні компанії прокладають дороги за найновітнішими технологіями. Тому саме їм, а не державі, довіряють будівництво. Та навіть так важко побороти суворий клімат. Холодна зима і спекотне літо завдають чималої шкоди автошляхам. Найскладніше навесні, коли через перепад температур чимало шляхів вкриваються ямами. Навесні разом зі снігом сходить і асфальт не лише в Україні. В Канаді чи не половина доріг після морозу потребують, бодай, мінімального ремонту. Втім, тут переконані, це нормально. І ще до початку тепла на вулиці виходять десятки одиниць техніки. Керівник дорожньої бригади Брайди на дорозі від самого ранку. Таких бригад, як його, у місті щодня працює до 20. Їхнє завдання – вчасно залатати вибоїни. Інакше не уникнути позовів від водіїв. Якщо людина подала скаргу на яму, ми маємо від 5 до 30 днів, аби її залатати. Якщо не встигнемо, водій може позиватися проти міста за завдану шкоду. Ямковий ремонт тут проводять цілий рік, а не лише навесні. За норму вважають вибоїни, які виникають на 10-12 рік експлуатації. Спочатку яму треба очистити від вологи та бруду, потім заливаємо спеціальну асфальтову суміш і обов'язково утрамбовуємо. І все це можна робити лише в суху погоду, бо під дощем усе розмокне і доведеться переробляти. Взимку ці ж хлопці чистять міста від снігу, влітку латають ями. Лише столичний бюджет на утримання доріг виділяє приблизно $50 мільйонів, а на вулицях працюють понад 600 працівників. Іноді ми витрачаємо значно більше, якщо зима була дуже холодною і ям на дорозі багато. Але це неважливо, бо ями мають бути відремонтовані. Це безпека водіїв. На відміну від США та Європи, у Канаді майже нема платних доріг, бо всі вони державні, а відтак уже оплачені водіями через податки. Відстань між містами тут часто сягає 1000 кілометрів, а тому якість шляхів надзвичайно важлива. Про це свідчить статистика. Канадські траси завжди у десятці найбезпечніших у світі. Галина Каплан, «Факти», ICTV. Попри шалене безробіття, українці не хочуть працювати на низькооплачуваній роботі. Найбільше не вистачає робочих рук у сільському господарстві, сфері обслуговування і працівників на державних підприємствах. Рекрутери підтверджують, якщо в кризовий 2014-й українці завзято бралися навіть за низькооплачувану роботу, а правила гри на ринку визначали роботодавці, то нині свої вимоги диктують працівники. У Державному центрі зайнятості повідомили, що нині у пошані саме робітничі спеціальності. Наприклад, механізатор у місяць в сезон може заробити 20 тисяч гривень, а токар – усі 25. Вакансій цьогоріч побільшало на 20%, їх понад 300 тисяч, а непрацевлаштованих лише офіційно на обліку майже на 100 тисяч більше. Щоправда, нині багатьох українців заохотило до роботи зростання мінімальної зарплати до 3200 гривень. Раніше ж допомога з безробіття була вищою за мінімалку, тож вигідніше було не працювати, а просто отримувати державну виплату. Більше про тенденції на ринку праці дивіться у фактах о 21:05. Немає роботи – вирощуйте огірки.
На Рівненщині нині процвітає цей бізнес. Селяни облаштовують теплиці і вирощують ранні овочі. За сезон з лютого по травень родина може заробити сотні тисяч гривень. Головне – не лінуватися. Про специфіку огіркового бізнесу – далі в сюжеті. Теплиці з огірками стали візитівкою багатьох рівненських сіл. У Більській Волі чи не в кожному дворі вирощують ці ранні овочі. Робота кипить з лютого і аж до літа. Парники оснащені спеціальними пічками на дровах для обігріву. До кожного рядочка підведений полив. Топимо ми, обогріваємо теплицю. Вона дуже важка, тому що цю. А як же сім'ю кормити? Нічим сім'ю кормити. Роботи на селі немає. До роботи. Ілі треба їхати кудись на заробітки. За сезон лише з одного рядка можна зібрати до півтонни огірків. Та щоб урожай був щедрим, біля нього треба попрацювати, кажуть селяни. За парниками доглядають цілими сім'ями майже весь рік. Заготовляють дрова, стежать, аби не завівся шкідник, щоб у теплицях було не холодно та в міру волого. Як часто ви тут це зілля мусите проривати? Обично два рази на сезон. Що вони бояться? Холоду, диму. Та всього пощі бояться. Що яскравіше сонце, то рясніші та більші огірки. Хімію тут використовують лише для боротьби зі шкідниками і аж ніяк не для росту рослин. Дуже смачно. За 20 років огіркового бізнесу тут навчилися майструвати теплиці будь-яких розмірів. Найбільші – до 40 соток, найменші – по 6. Будують самі один парник за тиждень і коштує це до 1500 доларів. Та це все одно справа прибуткова. Дійсно, люди хочуть жити заможно, тому і займаються цим. Тому що альтернативи в нас – виробництво, заводів, фабрик, на жаль, не існує. Тому всі масово займаються сільським господарством. 10-15 сантиметрів готовий продукт іде. Нині, тобто в пік сезону, оптова ціна огірків до 40 гривень за кілограм. Уже за кілька місяців вони коштуватимуть менше 10, тож важливо не тільки виростити городину, а й вчасно та вигідно продати. За вдалого бізнесу одна сім'я за рік може заробити кілька сотень тисяч гривень. Якщо взяти 10 сотих, то в середньому 100-150 тисяч, ну. Це вже дивлячись, як вони вродять, як за ними доглядати. Переважно рівненські огірки везуть до столиці, а ще у Львів, Рівне та Луцьк. В одному районі овочі вирощують у 3 селах, та саме Більська Воля – огіркова столиця краю, бо живуть тут майже 4 тисячі людей, і кожна родина вирощує овочі. Тож тут вони аж до пізньої осені. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV. Журнал «Фокус» назвав 100 найбагатших українців за підсумками минулого року. Очолив рейтинг власник групи СКМ Рінат Ахметов. І хоча порівняно із 2013-м він збіднів у 8-ро, а все ж залишається найзаможнішим українцем. Нині його статки оцінюють у 2,2 мільярда доларів. На другому місці Ігор Коломойський із заробленими 1,2 мільярда зелених. Такі ж статки в Геннадія Боголюбова. В нього третє місце. Четверте посів меценат і філантроп, засновник міжнародної групи «Іствуан» Віктор Пінчук. В нього 1,1 мільярда доларів. Завершує п'ятірку власник «Кернел Груп» Андрій Веревський із 871 мільйоном доларів. А от президент України Петро Порошенко опинився на 10-му місці, втративши 2 позиції порівняно з минулим роком. Його статки – 589 мільйонів доларів. Свою цьогорічну версію стану найвпливовіших людей світу оприлюднив американський журнал «Тайм». До нього потрапили президент США Дональд Трамп, російський президент Володимир Путін, північнокорейський лідер Кім Чен Ін, а також папа Римський Франциск та глава МВФ Крістін Лагард. Цікаво, що їх не розставляли у певному порядку за рейтингом, а розмістили за категоріями – лідери, титани, новатори, діячі мистецтв і кумири. Всі названі увійшли до лідерів. Серед титанів опинилися, зокрема, глава Американської федеральної резервної системи Джанет Єлен і засновник онлайн-магазину Amazon.com Джеф Безос. А новаторами назвали доньку президента США Іванку Трамп та її чоловіка Джареда Кушнера. Європа оприлюднила міграційну статистику. Понад 19 тисяч українців отримали паспорти країн Євросоюзу за 2015 рік. Найбільше документів видала Німеччина, далі Португалія і Польща. Про це повідомляє Євростат. Серед затверджених на громадянство в країнах ЄС ми посідаємо 8-е місце, одразу після нас росіяни. Перші в списку – мароканці.
Сьогодні Великобританія святкує день народження своєї королеви. Єлизаветі ІІ виповнюється 91 рік. На троні вона вже 65 років. Відтак встановила рекорд серед британських монархів за тривалість управління. Британська королева відзначає день народження двічі – офіційний у другу суботу червня і фактичний за паспортом 21 квітня. Сьогодні Єлизавета святкує у сімейному колі. У королеви, до речі, чимало незвичних привілей. Вона не має паспорта. При подорожах в інші країни їй достатньо показати купюру англійського фунту зі своїм зображенням. Не потрібні їй і водійські права, хоча водити королева обожнює ще й на швидкості. Так само хвацько літає і верхи. А ще монархиню не можна арештувати, і свідком у суді вона теж бути не може. Звісно, і приводу в її житті не було. В очах британської нації вона непохитний і беззаперечний авторитет. Ну, а світ давно іменував Єлизавету ІІ найкращою королевою століття. Українець Олег Верняєв підтвердив своє звання найкращого спортивного гімнаста Європи. Він другий рік поспіль виграв золото чемпіонату в багатоборстві. Верняєв розпочав змагання не дуже вдалим виступом у вільних вправах, але швидко відіграв відставання. Після четвертої вправи вийшов у лідери і більше першою сходинкою не поступався. У підсумку у Олега золото. Срібним призером став росіянин Далалоян, а бронзовим – британець Голла. Це перша нагорода Верняєва на чемпіонаті Європи. Завтра та післязавтра він побореться за медалі у ще чотирьох видах змагань. Загалом же на чемпіонатах Європи наш 23-річний гімнаст уже здобув 5 золотих нагород. І на старті вже надзвичайні новини. Там буде чудова історія, як суддям кладуть хабарі, ну, майже в Біблію. Не пропустіть. А факти побачуся з вами о 21:05. На все добре.